У столиці стартували дні Казимира Малевича. Найвідоміший та найдорожчий художник-авангардист розпочав свій творчий шлях саме з Києва. Тут він народився та викладав. Нині ж у мистецькому арсеналі триває виставка «Малевич Плюс», де представлено не лише його роботи, а й інших українських авангардистів. На відкритті експозиції були і наші журналісти. Без уваги пані Олени не залишається жодна вагома столична подія. За культурним життям міста вона пильнує. Тому пропустити виставку Малевича не могла. І все, що зв'язано з тим, що дорого, Києву дорого і нам. Ми знаємо його, вроді, як одного із перших, який там різним образом нове в іскусстві проводив. Ну, нове направлення. Хоча, в общем-то, учився він у реаліста. Одразу ж біля входу на виставку – акція «У кожну хату по квадрату». Художник прямо тут малює найвідомішу картину Казимира Малевича. Це якраз той випадок, коли витвір мистецтва привернув до себе увагу цілого суспільства. Картина і те, що на ній зображено, це є одне й те саме. Якщо на інших картинах, які ми знаємо, наприклад, намальовані берези, але насправді… Ми ж тільки уявляємо, що це береза. Насправді це полотно, на якому нанесена фарба. Там нема ніяких берез. То у чорному квадраті все сходиться воєдино, вперше в історії мистецтва. Геніальність митця складно переоцінити. І це стосується не лише ідейного чорного квадрата, а й решти робіт. Україна, в якій Малевич сформувався як художник, має лише два його оригінали. Один із них представлено у мистецькому арсеналі. Це супрематична композиція, яких у Казимира було чимало. Він продукував ці композиції в різних інтерпретаціях, граючи з кольором, з формою. І справді, якщо ми подивились каталог за назвами, то це були суцільні супрематичні композиції, ну, принаймні, їх було багато. Але якщо ми дивимося на твір, то це абсолютно різні форми, різні зображення, різні кольори, різні композиції. Виставка в арсеналі не дарма називається «Малевич Плюс». Тут представлено інших відомих українських художників-авангардистів. Раніше вони були в колекції Ігоря Диченка. Після його смерті минулої осені вдова колекціонера передала усі твори мистецькому арсеналу. Виставка ніби складається з кількох комплексів, з кількох міні-виставок. Це 9 імен, які є світовими зірками. Окрім Малевича, це Василь Єрмілов, Олександр Богомазов, Віктор Пальмов, Олександр Тишлер. До 11 червня у рамках «Днів Малевича» триватимуть круглі столи та дискусії, присвячені життю і творчості Казимира Малевича. Також на окремому стенді представлено маловідомі факти про художника. Дізнатись більше про спадщину українських авангардистів можна буде практично протягом усього літа. Виставка триватиме до 7 серпня. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Ось таким побачили цей день наші журналісти. А якою буде п'ятниця, дізнавайтеся з нових випусків СТН від самого ранку. Я ж з вами прощаюсь до завтра. Далі новини спорту від Руслана Свіріна. Вітаю вас, шановні друзі! Збірна України з футболу провела відкрите тренування у Франції, де вже завтра стартує Євро-2016. Заняття пройшло в Ексан-Провансі, де базується на час чемпіонату українська національна команда. Тренування було повністю відкритим не тільки для ЗМІ, а й для вболівальників, тому його важко було назвати повноцінним. Відзначимо, що тренування збірної України викликало підвищений інтерес у місцевих прихильників футболу. Вони вщерть заповнили єдину трибуну стадіону «Жорж Каркасон», яка вміщує понад 1000 глядачів. Крім того, заняття відвідали керівники Ексан-Провансу, передмістя Марселя. За таких обставин гравці і тренери не мудрували над інтенсивністю відпрацювань стандартів чи якихось інших важливих елементів. Шоу глядачам вони подарували і зафутболили, окрім усього іншого, на трибуни м'ячі, якими гратимуть на Євро. Це тренування, думаю, більше для вболівальників. Ну, тим не менш, ми також повинні триматися в тонусі, адже ми розуміємо, що за декілька днів головна подія для кожного футболіста в нашій команді – це перший матч проти Німеччини. Я думаю, всі його чекають з нетерпінням, де, звичайно,
і адреналін трошки бурлить. Ну, тим не менш, треба готуватися, як то кажуть, з гарячим серцем і холодними думками. Все проходить хорошо, тому ніяких питань ні к ігрокам, у них отлична віддача, концентрація на 100%. Наше діло – це приїхати і дарити людям праздник, і грати в футбол. У Міжнародній тенісній академії у Пущі-Водиці тривають навчально-тренувальні збори жіночої збірної України з баскетболу «Ю-20». Команда готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чорногорії у липні. Завдання цієї команди – повернутися до дивізіону «А», хай якими сильними є суперниці збірні Чехії та Угорщини. Для досягнення цієї мети потрібно грати краще за них. Наразі головний тренер збірної України «Ю-20» Сергій Вознюк будує гру у захисті, справедливо вважаючи, що саме від неї насамперед залежить кінцевий результат. Команда ретельно тренує різні ігрові елементи, додає у злагодженості з кожним наступним тренуванням. Найближча нагода перевірити, чи все йде за планом, випаде 21-24 червня під час виїзних спаринг-матчів зі збірною Литви. Нам треба подивитися кандидатів, які поїдуть на ці ігри, і приблизно вже десь розбирати, який буде костяк, да, в основному, який буде вже грати на чемпіонаті Європи. Тобто ці ігри нам дадуть перший определений аналіз нашей командной игры. Играть будет нелегко, но выиграть, в принципе, можно, если тоже стараться. Будем слушать друг друга, говорить в защите. Думаю, все получится. Ну что ж, на этом все. Дякую за увагу. Хай щастить.